28 днів поспіль на повну потужність працює волонтерський штаб Надвірнянського пласту. За роботою ми застаємо юних волонтерок – Юліану Якименко та Ольгу Іваночко. Дівчата готують вітамінні пакуночки із сухофруктами для Збройних сил України. Юліана розповідає, про волонтерський рух багато чула, але особисто до нього не належала. І раптом широкомасштабна війна. Потрібно було багато рук і сил. І Юліана Якименко стала у ряди помічників. Перші дні це було просто дуже важко, постійно були якісь нові новини, постійно переживалося, але пізніше вирішила піти трохи допомагати, бути волонтером. Здебільшого зараз займаюся пакуванням таких пакетиків з міксом горішків, фруктів, спеціально для наших солдатів, і передаємо ми їх туди на передову якраз їм. Який настрій у пластунів-волонтерів? Прекрасний, позитивний, ми стараємося як можемо. Ольга Іваночко каже, волонтерство для неї стало особливим процесом. Вона – студентка історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Навчалася очно. Буквально за кілька днів до відкритого вторгнення Росії на територію України дівчина повернулася зі столиці додому. Насправді, я мала щастя виїхати з Києва за декілька днів до того, як це почалося, і я себе дуже відчувала винною в тому, що мої друзі залишились там, а я повернулася, я тут в безпеці, і я дійсно відчувала себе винною. Для мене це те, чим я реально зараз можу допомогти. Щодня тут. Десь з п'ятого дня я прийшла сюди, перші дні це був якийсь шок, це було якесь зневірення певне, але потім бойовий дух піднявся, і ми прийшли, багато людей було, і стали до роботи. Це важливо зараз. Ольга розказує, робота у штабі пласту не важка. За понад 20 днів уже звикла до різних завдань та обов'язків. Не можу цю роботу назвати рутиною, насправді. Щоранку приходимо десь о 10-й годині, стараємося якнайшвидше сісти до роботи, тому що робота завжди є. Протягом дня буває різна робота. Зазвичай я також фасую сухофрукти для ЗСУ. Буває різна робота. Спочатку ще сортували одяг, допомагали медикам, формували списки всього принесеного людьми і привезеного з-за кордону. Дівчина зізнається, скучила за студентським життям. Тепер все переоцінюється. Сподівається, що незабаром війна завершиться і знову буде навчання. Я навчаюся в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка в червоному корпусі, тому я дуже вже чекаю, в нас скоро мають відновити навчання, хоча дистанційне, але я сподіваюся, що скоро ми зможемо вийти на офлайн в корпус і все буде добре в нас. Своєю волонтерською допомогою Надвірнянський пласт охоплює захисників, тероборонців та біженців, підсумовує роботу тимчасова виконувачка обов'язків голови штабу Олена Пинзин. Продукти і речі збирають щодня без вихідних. Посилки відправляють за розкладом. Допомагаємо ми Збройним силам України, а також людям, які втратили домівки і не мають можливості виїхати в безпечне місце. Так виходить у нас, що двічі на тиждень ми відправляємо для постраждалих цивільних допомоги гуманітарні, куди можливо, і практично через день для Збройних сил України. Також долучаємося допомогу цим людям, які у нас тимчасово перебувають, таким як памперси, миючі засоби, допомагали облаштовувати школи для переселенців. Тож відкликаємося, якщо люди звертаються по допомогу, допомагаємо чим можемо. Олена Пинзин каже, за цей місяць кожен із волонтерів освоїв поняття різних професій. Тепер усе в пригоді. Віддаємо все від миючих засобів до будівельних матеріалів. Збираємо нараз такі речі, що ми вже тепер з дівчатами знаємо, що як називається, яка деталь, яка запчастина, бо ми навіть не знали, що таке існує. Так само медикаменти. Дуже велика потреба у нас в медикаментах, так як наш штаб взяв робити особисті аптечки. Одним словом, що проблеми з ними дуже-дуже складні, тому що немає турнікетів, жгутів, не вистачає йоду, немає елементарних ножниць, які мають бути в аптечці. Тож навіть можу звернутися до надвірнянців, особливо до водіїв, які мають свої автомобільні аптечки, пожертвувати ножниці з них для наших воїнів. Вони вам зараз не потрібні, скажімо так, а їм комусь може врятувати життя. Зранку у приміщенні штабу нема напливу людей. Здається, тихо і спокійно. Але насправді життя тут вирує. Просто студентська молодь вийшла на навчання і збирається по обіді, пояснює Олена.
Ну, скажімо так, що тихо стало з понеділка, коли наші студенти вийшли на навчання. Ну, як вийшли дистанційно, але вони вдома навчаються, вони вже після обіду сходяться. Ну, і також вже налагоджена робота, тобто не потрібно, щоб тут була маса людей, бо, як кажуть, коронавірус ніхто не відмінив. Тому робимо, міняємося, як є потреба, в нас є свій чат. Ми викликаємо на допомогу. Приїхала машина, треба розгрузити. Підійшли і розгрузили. Не робимо паніки, працюємо злагоджено. Олена Пинзен дякує кожному, хто прийшов до штабу волонтерів. Чимось поміг, щось приніс або просто підтримав морально. Часто молиться і просить для України миру, злагоди і благополуччя. Перш за все, і всім, як би це не банально звучало, всім бажаю миру. Бажаю спокійних ночей, без сигналів тривоги. Хочу, щоб всі діти були здорові, живі, з батьками. Побажати всім терпіння і разом до перемоги.